це клима хочу. Треба вербу, траву, чого? Оці два. Ніхто не дасть грошей, щоб перекрити цю кришу, Гриша. О, бачиш, що робиться? І оце ж були електрики, я не зобразила. Їх хай би вони подивилися, чи воно ток сюди під двері, чи ні. Скоріше всього, що є. Це угол виходить, як же там кришу не перебували. Там уже лазили хлопці, лазили, і нічого воно щось не це. Так обіщав вже їй дати, щоб оббити її кругом, да ніхто нічого тепер уже вам не дасть. Там дощі, там картопля. І треба це його зробити, а ми б вже тут би драбину підставили, да, замазали б його. І в 3 чи 4 назад спонсора оцю половину зробили. Воно ж оце вон все, де підбите, було все вивалилося сюди. А в книжці все одно є, вона 1777 року строїлася ця церква. Ну, воно, звісно, криша перекривалася. Стіни ж оці ось оббивалися. Дзвон був вроді. Була ж колокольня, була, і два дзвони були. По один дзвін, і оцей недавно їздили, там поза коморами шукали з міноіскателем той дзвін. Ну, хто його вже знайшов? І хтось ходить у цю церкву, да, зараз? Ну, як на великі праздники, ось як, наприклад, на Пасху, так душ 15 буває. І дачники ходять до нас, навіть із Прилук приїжджають, бо в Прилуках там же ж товпа така, що кажуть, ні до батюшки не підійти, я тут уже батюшка душі покропить. Закривали її чи не закривали? Клуб тут був. Клуб. Ми ще закривали, танцювали в молодості. Був тут клуб, кіно. Ото ж там екран, ото ж там так екран і остався. А там сцена далі. А оце відкрили вже в 90-ті, да, роки? Так, да, да, це ж вже після перестройки. Ще люди ж нас давали всіх оцих ікони, рушники, ото ж хто що. Батюшка в нас, отець В'ячеслав, їздить із Борштою. Там він. І матушка Аня. Це вони вдвох їздять. На всі свята, на всі оці? Ні, не на всі. Раз в місяць на великі такі свята. Бо як їздить кожен раз, так нема ж кому.